Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. День тих, хто врятував світ. 14 грудня – день людей, які зробили неможливе. У найкоротші терміни побудували атомний саркофаг. Сьогодні Україна вшановує ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, вклоняється пам'яті героїв, які врятували нашу землю від поширення радіаційної загрози. Людям різних професій, які доклали титанічних зусиль для приборкання мирного атома, дякували і у Дніпрі. Мирний атом зробив велику трагедію в Україні і в всьому світі. І сьогодні наші сусіди з війною йдуть на нашу країну. І тому дуже важливо пам'ятати нашу історію. Це один з таких важливих ланцюгів, який дає надію нам на незалежність України в майбутньому. Якби вибухнула оця от споруда, не було б України, не було б Європи. Тому дуже героїчні оці люди, вони зробили те, щоб ми на сьогоднішній день і ви, молоді, жили. Втім, сьогодні на мапі світу є утворення, що не вчиться на помилках. Росія – держава, для якої шантаж ядерною зброєю – це норма і мова дипломатії. Вона погрожує нанести ядерний удар по Україні, однак тим самим ставить під загрозу світ. Тож сьогодні Україна закликає світ загнуздати несповна розуму агресорку, аби унеможливити повторення атомного лиха, аби не допустити нової техногенної катастрофи. Атакувала градами, ураганами та важкою артилерією. Окупанти знову усю ніч тероризували мирних жителів Дніпропетровщини. Під прицілом ворога були дві громади Нікопольщини. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Рашисти випустили по житлових кварталах Нікополя та Марганця понад півсотні снарядів. У Нікополі внаслідок обстрілу пошкоджені кілька приватних будинків, СТО, лінії електропередач та газопровід. Марганці спричинили дві пожежі у приватному секторі. До ліквідації наслідків від ДСНС були залучені 10 рятувальників та 2 одиниці спеціальної техніки. Загалом у місті понівечені з десяток приватних осель, господарських споруд та автомобіль. Також побиті газогони та лінії електропередач. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих. Ворог накривав Марганець вогнем зі ствольної артилерії. Російські снаряди пошкодили лінії електропередачі, залишили без світла майже 16 тисяч жителів. Але аварійна бригада енергетиків швидко відновила електропостачання. Крім того, десь о 20-й годині спрацювало мінне загородження в Нікополі. Про це повідомив начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Мешканці та їхнє майно не ушкоджені. Натомість рашистам не пощастило. Сили оборони продовжують пильнувати прибережну територію. Зима незламності. Європарламент профінансує майже 30 мільйонів світлодіодних лампочок для України. А коли до України надійдуть 50 мільйонів світил, це дозволить заощадити 1 гігаватт. Річний обсяг виробництва атомної електростанції йдеться в повідомленні Європарламенту. Крім того, уряд Німеччини планує надати Україні ще 50 мільйонів євро зимової допомоги. Іспанія передає Україні обладнання для відновлення електромереж, 135 трансформаторів та 26 громовідводів. Канада на відновлення українських об'єктів енергосистеми надасть 115 мільйонів доларів, а жителі Грузії за 2 тижні зібрали практично 155 тисяч доларів під час акції «Поділися світлом». За ці гроші мають придбати 400 малих генераторів для України. Енергетики наголошують, нашій країні потрібно півроку, аби відновити пошкоджені російськими ракетами всі теплові та гідроелектростанції. Обміняти застарілі на нові та економні. В Україні запроваджують державну програму обміну лампочок. Кожен громадянин безкоштовно зможе замінити старі лампи розжарювання на нові світлодіодні. Про це заявили в уряді. Це має скоротити навантаження на енергосистему та зменшити наслідки ракетних обстрілів по енергетичній інфраструктурі. Найближчим часом Мінекономіки представить детальну інструкцію, як можна отримати світлодіодні лампи. Загалом планують замінити майже 50 мільйонів світильників.
Дніпровські лікарі рятують від ампутацій. В одній з лікарень міста травматологи працюють цілодобово, зцілюють військових та цивільних. Під Бахмутом ногу бійця Юрія зачепив уламок ворожого снаряду. За розміром як куля та на великій швидкості він ледь не відсік кінцівку. Я навіть не встиг і зреагувати. Вона почала свистіти над головами. Один за одним вихлопи були такі. По три-чотири висхлопа такі і прильот. Я впав відбіг від машини і впав під забор. І все. Чую такий удар, наче кувалдою ударя, тупий удар. І все, нога склалася. Хотів би на краще, але не виходить. Хочеться больно, болить усе гали. Терпіло. Лікарі дають втішні прогнози. Нога працюватиме практично як раніше. І мрія Юрія – будувати мости, як до війни, здійсниться. Однак наступні півроку на бійця чекають лікування та реабілітація. Дніпровські травматологи навчились лікувати різні поранення, починаючи з 2014-го, коли надходило багато військових. Постійна практика була і в довоєнні часи – на мисливцях та містянах з вогнепальними травмами. В основному це осколочне ранення. И это в основном это взрывные ранения. Ранения всего, чего хочешь. И верхних конечностей, и нижних конечностей. У нас есть отделение хирургии лица, поэтому у нас попадаются и бойцы с травмами лица. Всегда были огнестрельные травмы, ну, только, конечно, не в таких количествах. 1-2 человека в год, а не столько, не десятки, не сотни, которых везут сейчас. У вишиванці за перемогою. Майстриня із Дніпра перетворює військовий тактичний одяг на святковий. Оздоблює його українською вишивкою. Каже, такі орнаменти на формі не тільки підіймають настрій бійцям, а ще й слугують їм оберегом. У вишитому одязі хлопці йдуть на передову, а після бою надсилають повідомлення із словами вдячності. За час війни Олена з командою виготовили більш ніж 1000 бойових вишиванок. Бачила їх наша Дар'я Пшенична. З любов'ю до батьківщини, з вірою в перемогу та з вишиванкою на грудях – так виборюють незалежність наші захисники. А допомагає їм у цьому майстриня із Дніпра. До війни Олена Яшина займалася оздобленням одягу для б'юті-індустрії. Тепер же її постійними клієнтами стали військові. Звернулися з таким проханням, чи могли би ми зробити їм ось такі бойові вишиванки. Перші замовники в мене, як не дивно, були грузинські легіонери, люди з іншої національності. Бажали носити на себе символіку України і нести цей посил в маси. Вони були, мене дуже здивував цей спочатку запит, але я виконала їх побажання, вони залишились дуже задоволені. Майстриня ділиться, вишивати тактичний одяг у її планах не було. Після першого замовлення вирішила поділитися результатом в одній з соцмереж. І саме тоді стався справжній вишиванковий бум. За день отримували до сотні замовлень. Там був такий поток позитивної енергії, що просто не взяти і не робити далі, це було неможливо. Ось так і усипався тендітною українською вишивкою стриманий військовий одяг. І якщо раніше здавалося, що тактичне вбрання та вишиванка – речі несумісні, Олена довела протилежне і вже презентує розмаїття оздоблень. Це гладзюм візерунок, він дуже довгий і він найдовше вишивається, напевно, серед усіх. Ці вишиванки замовляють на весілля дуже часто. Вони дуже так урочисто виглядають. Більш щоденний варіант – ось такий же самий узор, але трохи інше поєднання кольорів. Це візерунок з дубочками. Я вважаю, вже я трошки занурилась в символізм української вишивки і вичитала, що саме дубки – це символ чоловічої сили. Орнамент майстриня розробила самостійно. Каже, не занурювалася в символіку, але деякі елементи запозичила із класичної вишиванки і осучаснила її. А ще ретельно підібрала кольори, аби все було і стильно, і гармонійно, і по-українськи. Обирала кольори, щоб вони дуже гарно поєднувалися з пікселями, з оливою, саме в цих кольорах. Тому зараз, коли мене іноді питають, там, чи можу я зробити там, з красними, з більш яскравими зеленими, я говорю ні. Тому що це більш для цивільних одягу, який не несе військового какого-то відтінку. А тут я підбирала, щоб це були
саме відтінки військового одягу. Олена каже, найскладніше – це не виготовити десятки вишиванок, а підібрати час, коли це зробити. Адже із щоденними відключеннями світла доводиться постійно коригувати роботу. Однак навіть це не псує бойовий дух дніпрянки. У нас швачка, коли пришиває ці планки, вона електричну машинку крутить вручну, коли вимикають світло, а треба ще декілька штук зробити. Ми так підлаштували роботу, щоб обробляти замовлення максимально в час, коли немає світла, тобто є заряджені гаджети, і ми працюємо. Майстриня додає, нести патріотичність таким вбранням прагнуть не лише військові. Не вщухають прохання пошити схожу форму і від інших відомств. Так уже є готові вишиванки для Нацполіції, а у планах створити ще й для медиків, ДСНСників та залізничників. Це як вірус, він розпоширюється, ця українізація, і люди пишаються, вони хочуть на своїй роботі виглядати сучасно, українізовано і нести людям цей посил. Вартість одного виробу – від 1500 гривень. Ціна залежить від складності виконання. Більшу частину вирчених коштів Олена віддає на допомогу армії, аби хлопці скоріше повернулися додому і нарешті вдягнули вишиванку святкову з нагоди перемоги. Дар'я Пшиша, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Після випуску новин – прогноз погоди та народні експерти. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Чекаємо від вас якомога більше вподобайок та репостів. Тримаємо стрій, ніхто і ніщо не зрушить нас з обраного шляху. Ми – мужня країна, Україна.